Вітаємо всіх на каналі Майстерня Анві та Життя в селі. І сьогодні у нас 30 травня. І пробіжимося трошки по городу. Так, по ходу показую зразу капуста. Тут ще не висаджена розсада базиліку, квітів. Вона буде ось тут висаджуватись. І ще ось там стоїть розсада невисадженого тютюну. Помідори, баклажани і перець ми вже висадили. Так, ну почнемо з цієї ділянки. Так, це така квіткова зона. Ну, на мирний час вона планувалась би як фотозона. Так, по інерції просто її садимо. Такі невтілені задуми, але продовжуємо садити. Що у нас тут посходило по квітам? Нагідки. Біла і рожева лаватера. Тут ось так густо зійшла люфа. Сійнули, думали, можливо, там насіння своє, можливо, там погано зійде. Але вона дуже так рясно зійшла. Ну і вже встановили для неї опору таку, по якій вона буде плестися. Потім натягнуться канати. Там це ростуть жоржини. Тут буде висаджуватись базилік і решта квітів, яка поки в коробочках для розсади. Це жоржинки, які зимували в льосі. Так, це гладіолуси тут посходили. Ну і різні квітки, самі різні. І ще хочу показати, в минулому році у нас тут ріс фізаліс. І після оранки, після всього, не дивлячись на це, посходила його тьма. Тобто один раз ми його завели на городі, і тепер просто більшу його частину вириваємо, як бур'ян. І ось це фізаліс. Ну, взагалі його дуже багато. Мене цікавить той, що з фіолетовими листочками. Бо той такий великий і несмачний. Йдемо далі. Тут у нас ось ця діляночка, тут буде решта тютюну розсади висаджено. Стільки на сьогодні у нас висаджено і рядок там вздовж люцерки. Потім іде помідори де барау, це великий рядок, і також він іде потім вниз. Ну, це баклажанчики, там помідори у нас вельможа і фатіма, здається, вони більш низькі, дебарау високі, а ці там до метра. Ну, баклажани, чорний красень, куби, перці жовті, червоні, така діляночка. От, закінчується вона помідорами. Зелений смарагд і янтар, те, що насіння ми збирали з своїх помідорів. І тут буде капуста, потім висаджена. Там у нас картопля, цибуля, там трішки вже почали її прополювати. Першу, скажімо так, доріжку і другу наполовину. От. Чесничок. А, ну ще сходимо зараз на баштан, огірки. Так. Така вже у нас картоплька. Ну, ми її садили пізно, тому вона така невеличка. Така цибулька. Так. Да. Так ще погода посприяла трішки, що останніми днями була мінлива хмарність і розсада, вона закритою коріневою системою і не попалило її сонце, тобто вона тут дозагартовувалась і вже буквально одразу і пішла в ріст. Такі вершечки в неї, оці вже темно-зелені. Так, кукурудза. Це кукурудза солодка,
ще буде кормова. Так, горох, рядочок. Ну, ось тут баштан. Дощів, на жаль, немає. Сьогодні вночі там щось побризгало. Це дині, які ми вирощували розсадним способом амал. Ну, тут сходять у нас вже кавунчики. Тільки починають. Тільки починають. Ну, там далі гарбузи. Дуже треба дощу, тому що навіть бур'ян не росте, да? Ну, лобода пробивається, але все одно. Щоб це все подолати, потрібен дощ. А, покажу, які кабачки у нас. Також їх підсіваємо. Там два зійшло, тут два зійшло. Там один, один. А в деяких лунках нічого. Але, ну, нам достатньо тих, що. Так також дуже добре посходили гарбузи. Прям ось так. Прям всі сімочки, зазвичай сходить десь половина. А цьогоріч посходили вони так, також дуже рясно, доведеться їх рідити. Бо ну дуже забагато. Ну там гарбузів має бути чимало. Ну, так, прогулянка по городу. Ще хочу показати кущ троянд, який розцвів. Жасмін зараз квітує. Йдемо далі у двір. Там он щось гримить. Грім. Можливо, пройде дощик. Ось такий пішов дощик. Це добре, що я з козами, я мався виходити з козами. І тут вдруг закликотало і дуже швидко, як завжди. Хай поливає, шкода тільки, що сіно не встигли ми сховати, але дощ важливіший. До речі, за прогнозом дощу немає. Я сподіваюся, що не буде це щось надзвичайне. Бо щось це в таке не дуже переростає. Друзі, пішов град. Таке скаженне льє. Просто таке скаженне. Ну, ось така гроза з невеличким градом промчалася. Вже і сонце проглядає. І добре, що град був досить нетривалим, буквально там секунди, тому такої шкоди сильної не спричинив. Всі листочки цілі, але те, що так от за дуже короткий час такий об'єм води вилився. От і швиденько так покажу розсаду. В принципі, все добре там. Трішки, можливо, щось підмулило. Ось таке замазуряне. Та нічого. Ось так після зливи баклажанчики. Вірніше, після грози. Це була гроза. Теперчик. Ну, тільки буквально помідорчики трішки. Але ж вони і посаджені, трішки закопані під наклоном. Ну, все добре, на городі все добре. Тепер треба швиденько подолати бур'ян. Трішки дощик розложив кущик шавлі. Я думаю, що вона підніметься, заквітла шавлія. Ось так ще розложило кущ жасміну, бо він такий гарний, правильної форми, тепер він гарний, але
неправильної форми. Пахне на весь двір, на весь дім. Дуже гарний кущ. Там другий. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.